Чекаю його дуже довго. Приїжджає водій, я кажу, можна сісти попереду? Він каже, та сядьте назад. Я кажу, а можна попереду сісти, бо на двох протезах зручніше попереду сидіти. А він, та ні, сідайте назад. Я сідаю назад, кажу, що вам складно, щоб я попереду сів, чи там щось не працює. Він, та я ж зробив все так, щоб ви сіли позаду. Всі сідають, і все нормально. Я кажу, всі сідають без двох ніг на протезах. А він такий, так що, може вийдете зараз? Ну, коротше, я дуже розізлився, трішки поконфліктував з ним, але все ж таки, як бачите, я не їду в таксі, тому в мене така ситуація вперше. Водій болта, до речі, тому дійсно, не знаю, дуже дивно. Все добре, я доїхав додому, приїхав інший водій, який мовчки всю дорогу мене віз, залюбив і сказав, так, звичайно, сідайте попереду, теж болт. І ще в кінці почав розповідати за свого онука, показав мені його фотки, що йому подарували глобус, і тепер він досліджує світ. Коротше, все добре. Просто різні люди, напевно, бувають, по-різному сприймають все. Ось наша мета, правильно все доносити.